Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю, заявив Анджей Дуда. У Варшаві вже помітили ядерний літак США із боєголовками на борту. Лунає навчальна ядерна тривога, вочевидь, НАТО та і США. Готуються до приходу до влади Трампа і роблять все можливе з Байденом, аби убезпечити себе. В той же час поставити ультиматум Путіну: в тебе є 24 години. Підписуй, відводь, домовляйся, американці поспішають. Адже невідомо, чим закінчаться вибори. Країнам Східної Європи час готуватися до приходу до влади Дональда до Трампа, адже за його правління США навряд допоможе партнерам з НАТО захиститися від нападу з РФ. Журналісти видання The Spectator цитують старшого наукового співробітника Американського інституту підприємництва Далібора Рогача. Він пояснює, що саме ядерне стримування може допомогти країнам Східної Європи почуватися у безпеці у випадку перемоги Трампа на виборах. Для Європи немає ніякого підсолоджування ситуації. Пан Трамп не буде жорстким щодо Росії і не буде зацікавлений у зміцненні НАТО. Колишній президент назвав Альянс застарілим і подумає про вихід з нього. Забудьте про дорослих у кімнаті, пише Рогач. На думку науковця, саме Польща має найбільші ризики стати наступною мішенню РФ. Тож Варшава має не сподіватися на допомогу США самостійно. Мати важелі стримування такої агресії, вважає Рогач. Крім того, на думку науковця, Польща має достатньо фінансів, аби забезпечити утримання ядерної зброї. Він також вважає, що якщо Польща офіційно заявить про своє бажання отримати таку зброю, це може спонукати Францію чи Британію запропонувати Варшаві двосторонню угоду про спільне використання ядерної зброї. А якщо зброю отримає Польща, наступним можуть стати і країни Балтії, переконаний науковець. У постамериканському світі польська ядерна парасолька могла б допомогти убезпечити східний фланг Європи. Вона також забезпечила б альтернативний спосіб гарантувати безпеку України після припинення бойових дій, особливо якщо членство в НАТО більше не буде варіантом. Однак, по суті, ядерна Польща дала б відповідь на одвічну проблему європейської геополітики, як запобігти прагненню Німеччини і Росії домінувати на євразійському континенті, резюмує Рогач. У той же час, на фоні новин про використання ядерної зброї, Сполучені Штати перекинули есмінець USS Ніце недалеко від входу в Чорне море. На тлі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Цей корабель оснащений ракетами Томагавк, йдеться в повідомленні 6-го флоту США. У повідомленні вказується, що певний час корабель, що входить в ударну групу авіаносця George H.W. Bush, простоїть біля Босфору, а пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджук. Командувач ударної групи контр-адмірал Деніс Велес заявив, що метою місії американського флоту в Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що корабель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. USS Ніце має 96 пускових установок для Томагавк, які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що ракети Томагавк здатні знищувати цілі на відстані до 1300 кілометрів. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані понад 500 кілометрів. Водночас російське місто Ростов-на-Дону на відстані майже 1100 кілометрів. Спільні операції Туреччини з ВМС США у Середземному морі посилюють потужність Північно-Атлантичного Союзу та підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності по всій Європі. ВМС США регулярно діють у цьому регіоні у тісній координації з нашими регіональними союзниками та партнерами, цитує ЗМІ повідомлення флоту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!